Максим Єфременко – сталева людина Метінвесту й один з тих криворіжців, які від початку Великої війни стали частиною сили, що наближає перемогу. До великої родини Метінвесту долучився у 2016-му. Спершу у структурі підприємства займався будівельним напрямком. Наразі Максим Єфременко – провідний фахівець відділу соціальних питань Центрального ГЗК. Соціальний відділ, він пов'язаний з кожним напрямком на підприємстві, з кожним відділом, з кожним цехом. Основні наші завдання – це покос трави, це висадка дерев, це обрізка дерев, спил дерев, пішохідні алейки ремонтуємо, будуємо, автобусні зупинки, питний режим, харчування працівників. Найголовніше – це забезпечити людей гарними побутовими умовами, тому що люди працюють в складних умовах, в складні часи. І наше завдання, наша місія, наше бажання, щоб люди бачили навколо себе гарну картинку. За словами Максима, на підприємстві усі працюють як єдиний механізм і підтримують один одного. З початку повномасштабного вторгнення компанія «Метінвест» організувала гуманітарний проєкт «Рятуємо життя». В межах проєкту саме на базі центрального комбінату запрацював гуманітарний хаб, де формувалися продуктові набори для допомоги нужденним, проходили транзитом партії круп, борошна та дитячого харчування для різних областей України. Він об'єднав волонтерів, а це близько 200 працівників центрального ГЗК. Серед них і Максим Єфременко. Спочатку ми отримали всі складові для цих наборів, тобто там окремо коробки, окремо просто палети там з кашами, з консервами, там з крупами. І ми це все прийняли і далі не розуміли, як нам наладити цей випуск. Почали будувати собі лінію там спочатку абсолютно з підручних там якихось засобів, просто виставляли палети з крупами, на них ложили, клали. Настили і робили конвейер. Коли ми розуміли, що ми не встигаємо, у нас відгрузка вже на понеділок, ми виходили в вихідні дні, ми затримувались після роботи і, в принципі, нам це не доставляло зовсім ніяких дискомфортів, тому що головна мета була – це допомогти людям. За час роботи гуманітарного хабу, попри нелегкі умови праці, волонтери сформували 135 тисяч продуктових наборів. Їх передавали людям вразливих категорій, пенсіонерам, сім'ям мобілізованих працівників, а також мешканцям 14 громад Дніпропетровської, Кіровоградської, Херсонської та Донецької областей. За час роботи гуманітарного штабу також ми отримали нові знайомства. По-перше, це знайомства з людьми з інших цехів, яких ми раніше не знали, а також з громадами області, навіть двох областей – Дніпропетровська і Кіровоградська областей. Ми відвантажували сільським громадам продуктові набори, і тепер ці люди, представники цих громад є у нас в телефоні, і ми продовжуємо з ними спілкуватися і співпрацювати. Волонтери підхопили й інші напрямки допомоги. В рамках роботи гуманітарного штабу був реалізований проєкт по забезпеченню термобілизною наших мобілізованих співпрацівників. Не тільки центрального комбінату, а всього промайданчику Метінвесту. Це також для нас була досить нова робота, і паралельно з випуском продуктових наборів ми почали роботу по формуванню наборів для військових. У склад одного набору входила термобілизна, термошкарпетки, термоустілки, балаклави та рукавиці і рюкзак. 7 тисяч таких наборів сформувала волонтерська команда, Максим розповідає. Вони стали в нагоді його мобілізованим колегам та друзям. І це мотивує не зупинятися, допомагати всіма силами. Є зв'язок з людьми, які на фронті, і особливо спілкуємося з тими людьми, з якими ми стали друзями, товаришами безпосередньо в роботі гуманітарного штабу. Люди воюють на різних напрямках, займаються абсолютно різною роботою, танковій бригаді, хтось керує дронами, хтось водій, хтось сапер, хтось снайпер, дуже багато людей. І найголовніше для нас, щоб усі наші хлопці і дівчата повернулись додому живими, здоровими, найголовніше з перемогою. Дар'я Юськова, Олексій Васильченко, Цей день.